Без любові не можна жити. Треба всім вона з юних літ. Без любові зав'януть квіти, стане сірим безликим світ. Без любові загине казка, і душа не злетить до зір. Доброта пропаде і ласка, стане сірим усе, повір. Без любові душа зміліє, зникне усмішка на вустах, навіть білий сніжок посіріє, і людину огорне страх. Без любові не можна жити. Хай у серці вона горить, хай душа ваша вміє любити, бо любити – це значить жити.